Закон мільйонів незмірних скорбот. Минула незмірна скорбота, минула хвилина мовчання. Гримить гроза урочистим салютом. Ніщо не забуто, ніхто не забутий. Стираю сльозу, треба жити. У день великого свята перемоги, хай кожна родина сяде за щедрий святковий стіл. Пом'яне тих, хто віддав життя за батьківщину. І знову візьме у руки і з трепетом перечитає майже зітерці листи сторони.